свадебное торжество должно быть прекрасным и вкусным. А чтобы это доставило особое удовольствие, стоит подумать, как сделать закуски по-настоящему интересными и легкими в приготовлении. У меня в гостях эксперт, который точно знает, как справиться с этой свадебной задачей. Эктор? О, вы будете здивовані, як все просто. Сьогодні ми зготуємо млинці. По-французьки вони називаються «ердерф». Я спеціально готував їх на весілля Дональда Трампа. Дональд Трамп не випадково обрав саме цю закуску для свого грандіозного весілля. Таким чином мільярдер вирішив потішити свою наречену Мелані, котра з дитинства полюбляла млинці. Страва «ердерф» народилась ще в 1930 році у Франції. На дні народження співака Франсиса Ламарка. А славнозвісний Трамп здивував незвичною стравою не тільки кохану, а й 400 гостей. Навіть запрошена на весілля Хіларі Клінтон була у захваті від поєднання вишуканості та простоти цього кулінарного шедевру. Дональд Трамп – один із самих багатих людей на землі. Пробовал на своей свадебной церемонии те же закуски, которые мы научимся готовить. И ты хочешь сказать, Эктор, что это вполне доступно в наших условиях? Навіть не сумнівайтеся. Усі продукти вам цілком доступні. До того ж, зараз модно подавати міні-порції. Головне, щоб у них було багато різних деталей. І цим вони приваблюють гостей. Усіх, від малого до великого. Приступимо. І почнемо ми з міні-млинців. Міні-бліни. Так. Для цього ми розтопимо вершкове масло на сковорідці, десь 2 столових ложки. Воно зробить наші млинці дуже м'якими. Потім беремо пів склянки невідбіленого борошна. А до нього висиплемо ще й пів склянки гречаного борошна. Ще додамо пів чайної ложки розпушувача для тіста. Мука пшенична, гречневая, розрихлитель для теста. А цей кулінарний нюанс ви мали вже добре засвоїти. Спочатку ми змішуємо тільки сухі інгредієнти. Це ключовий момент. І коли сухі інгредієнти вже змішані, беремо 220 мл молока. Це десь одна склянка. Починаємо замішувати з борошном. Бачите, усе так само, коли робимо звичайні млинці. Молоко має бути кімнатної температури. Допоможемо собі лопатичкою. І продовжуємо замішувати наше тісто. Я раджу доливати молоко до борошна поступово, а не все залпом. Бо може виявитися, що для тіста рідини потрібно менше. А масло вже розтопилося. Ми його топили на плиті з невеликою температурою. Бо ви ж знаєте, масло – дуже делікатний продукт. А ми не хочемо, щоб воно пригоріло. Теж постепенно додаємо. Звичайно, тільки так. Я вже казав, масло зробить наші млинці дуже м'якими. І пам'ятаєш, ми додали ще й чайну ложку розпушувача. Це наповнить плинці повітряними бульбашками, і вони стануть пухкими та легкими. А це чечевиця, що ли? Саме вона. Так, ти сварив її? Так, я варив її з сіллю на невеликому вогні. Головне не переварити. Після того, як я зварив одну склянку сочевиці, промив її холодною водою і додав свій улюблений інгредієнт. Я знайшла, це каперси. Так, їхній пікантний присмак завжди робить страву цікавішою. Тобто чечевиця і каперси тут змішані. Тесто для блінчиків. Готово. Так, але йому треба ще трішки постояти. Приблизно 5-10 хвилин. А зараз ми дещо зробимо. Бачиш, на нас чекають 2 коктейлі. Це мохіто, але він незвичайний. А зробив я його з грейпфруту. Клас! Спершу робите сироп із цукру та води. На дно склянки кладете шматочки грейпфрута, заливаєте їх сиропом, а поверх доливаєте ще будь-яку солодку воду. Головне, щоб вона була газована і прозора. І тоді це буде приємно. Пробуємо? Ну що, Надю, за наше літо! Чин-чин! Чин-чин!
Прекрасный освежающий вкус, после которого, Эктор, гости скажут, мы хотим чего-нибудь перекусить. Поэтому, собственно, сегодня ми і готуємо закуски для свадебного торжества. Тоді я почну готувати млинці. Підаємо трішки вершкового масла на сковорідку. Майте на увазі, сковорідка не дуже гаряча, а млинці будемо робити маленькі. Звісно, це тесто все-таки погуще, ніж для наших традиційних тонких блінчиків. Так, адже тут ще і гречане борошно. И ароматные, и красивые получаются. Вот необычные, но свадьба – это же все-таки необычное событие. А вы можете себе уявить, что Дональд Трамп закохався в гречані млинці зі сметаною? Але тоді в сметану я додав трішки соєвої пасти місо. Тому ми теж візьмемо сметану і додамо місо. А ви можете замінити цю пасту на звичайний соєвий соус. Взагалі, змішуйте зі сметаною будь-які соуси, що вам подобаються. Блінчики готові перевернутися. Ой, які вони румяні. І ло мескламо сака. Додаємо до сметани трішки пасти місо. Пам'ятайте, найголовніше на кухні додавати якісь незвичайні інгредієнти. Сметанка, паста, місо, перець. У нас буде щось остреньке і пікантне. Ні, ця паста не гостра, у неї смак, зараз скажу. Солененький. У неї рибний смак, а млинці майже готові. Румяні гречневі блінчики. Я викладу їх на тарілку, бо їм треба охолонути. Якщо не знайдете пасти місо, повторюю, змішайте зі сметаною будь-яку іншу пасту чи соус, який ви любите. Фантазія на кухні важливіша за усякі рецепти. Проявіть фантазію. Ну, це Ектор часто повторює у нас на кухні. Ще потрібно цибульку шніт, щоб оздобити млинці. Зосередженість. Абсолютна зосередженість. Вот сейчас вы поняли, насколько все серьезно, когда люди готовятся к свадьбе. Блинчик, соус, чечевица с маринованными каперсами, еще немного соуса и рукола. Так, листочок руколи поверх. Ну поглянь, тут все недороге. Гречане борошно, соковиця, сметана. І не забудьте про особливий відтінок. Улюблений соус, який змішаєте зі сметаною. Тому що навіть якщо це і виглядить, вроді би, знайомо, то ось цей новий відтінок вкусу зробить блюдо праздничним. Уявіть, приходять ваші гості, а ви їм подаєте... І ще й таке, яке ж все красиве. Ну що, будьмо здорові. А потім візьмемося за млинці. Прекрасно. Руками? Тільки руками. І я одразу весь блинчик зараз. Ви знаєте, це блюдо совершенно нове, хоча приготовлене з продуктів, які ми можемо використовувати практично кожен день. І це дійсно свадебний варіант. Сегодня Эктор научил нас готовить оригинальные свадебные закуски. Это очень удобно. Еще до подачи основных блюд ваши гости смогут подкрепиться и пообщаться. Попробуйте сделать это и на своей свадьбе. И тогда ваше торжество будет похоже на свадьбу мировых знаменитостей.